Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алферов. І сьогодні ми коротенько з вами розберемося, чому ж і яким чином Московське царство Московія стало Росією. Це величезний насправді секрет для них, для нас ні, тому що ми знаємо прекрасно і дати, і події, і що було, і як сталося, і що з цього вийшло. Так, от 1721 рік. Завершилася Північна війна. 1700 року, по 1721 між московським царством та шведським королістом, тим самим шведським королістом, яке визнавало Україну незалежною державою гетьманською, на чолі з Іваном Мазепа, а пізніше з Пилипом Орлоком. Так, от війна закінчилася, і Петро І стає імператором. Ну очевидно, так звучить офіційна історія Росії, але ми з вами маємо розуміти, що тоді була така певна путінська реакція. Уклінно просили Петра I прийняти титул імператора всеросійського. Ну, той, звісно, відмовлявся, ні-ня, туди-сюди, але прийняв титул. Безперечно, хотів стати імператором. Бо як це ходити в Європу і не бути імператором, а бути царем? Так, незрозумілим терміном якогось азійського-бізантійського е, походження. Ну, так чи інакше. Отже, імператором став Петр I. Але держава тоді, зрештою, ви знаєте, він же став імператором не Російської імперії, як пишуть, а імператором всеросійським. Але країну Всеросії тоді, тоді не існувало. Всеросія у них вийшла в лютому 2022 року, коли дійсно РФ створила собі Всеросію на території України. Ну, трошечки ви розумієте. Отже. Що ж відбувається далі? Петро І стає всеросійським імператором, і, до речі, саме з цим терміном не імператор російський. Микола II. Ми знаємо, що він, його, його вбили ж ці самі ну, спадкоємці Путіна. Нащадки, спадкоємці, ні. Предки Путіна, безперечно, же. спадкоємці якого він є цього режиму. І саме вони розстріляли не імператорську сім'ю Микола II, а сім'ю полковника Романова, громадянина. Російської держави. Так от е, що хочу зауважити, Микола II теж мав титул не імператор російського, а імператор сама всеросійський. тобто держава була одна, а титул був інший. До речі, якщо ми говоримо про державу і титул, то маємо теж все розуміти, що, начебто, і Микола, і Петро, ну вони не родичі, однозначно не родичі, тому що немає в Миколі крові. Петра, може, якщо є, то зовсім по іншим, по іншим гілкам, ніж Петро. Бо Петро Романов, так, це, до речі, теж питання е, Романових. А, а Микола II вже німець, чистокровний німак. І якщо ми говоримо про проміжний такий ланцюжок Катерину II, яка начебто мала все ж таки по ідеї народити сина від Петра III, її чоловіка, якого вона е, Ну, вбили, ви знаєте, так а потім про це зізналася тільки в 1905 році в підручниках до того, Петро 3 пропав. Так, от, якщо Катерина II тісно народила сина, від ну коротше, там є нюанси, бо насправді є кілька там тих умовних батьків Романових, то можливо вони і не Романови взагалі не те, що німці там навіть Романовської крові нема. Тож власне від роздумів, Тож, утворилася титул. Імператора всеросійського. Чому всеросійського? Чому не російського? А дуже просто тому, що саме тоді, 1721 рік, Петр І, звісно ж, через перемогу над Карлом XII та Мазепою під Полтавою, зміг собі нарешті титанічними способами через руйнацію Батурна привласнити і Київську спадщину. І тому він став імператором всеросійським, всіх русей, так. Малою, білою та великою, до речі, ви знаєте, мала Русь це не що інше, як термін, який позначає етнічну Русь, мала Греція, навколо Афін. мала Польща, навколо Кракова, столиць. А велика Польща, Велика Греція це те, що було надбане. Тому відповідно, мала Русь це етнічна Русь, а Велика Русь це зовсім не велика на зріст, або така потужна. Ні, це просто околиці. Насправді, те, що за. Прийшло до етнічної Русі. Так от е, менш з тим, отже, Петро І приймає цей титул всеросійського імператора. Сама держава Російська імперія. Ну вона до речі, ця назва теж достатньо е, так хитро е, у нас в прийнятті, але держава теж отримала назву Російська імперія не відразу. Ну а що ж ми говоримо, чому вони так бояться про це все говорити? Тому що до цього ніякої Росії на території Московського царства не існувало. Це був термін, грецький термін, яким власне позначали Русь Нашою мовою Русь грецькою Росія або Росія. І от е, в чому в чому тут одна велика проблема? Тому що вони завжди це боялися аргументувати говорити, тому що у них все йде в наказовому порядку. Сьогодні ти Московська держава, завтра Росія, післязавтра Совєтський Союз. Потім Російська Федерація сьогодні це була Київська Русь. Завтра це буде Древня Русь. Все в наказовому порядку. У них не існує логічного ланцюжку розвитку. А все суто так, як скаже імператор, цар не знаю, там Компартія, Сталінська хунта чи Путінська хунта. І друзі, а у нас не бояться тому, що УНЕР приймає тризуб як знак Святого Володимира. Богдан Хмельницький, створивши повстання, називає себе Саводержцем Руським і створеному держави державу. Великий князів Ставитовські має офіційну назву Великий Князів Ставитовські Руське, Жемайське. І зрозуміло, там далі Русь, наша середньовічна українська держава. Ніяких наказових, ніяких вказівок з центру, як ми маємо називатись, у нас не існує, бо це наш природній розвиток держави, нашої державності. А у них все в наказовому порядку. І тому, коли вони в наказовому порядку сьогодні пішли своїми орками в Україну, то очевидно забули, що тут, де за їхніми роздуми путінського дебілізму, існують нацисти-бандерівці, то ми, друзі, з вами маємо сьогодні їм абсолютно відверто запропонувати. А ви хочете зруйнувати Київ? Так просто зруйнуйте його в своїй історії. Ага, і що ж тоді виходить, що ви хрестилися. А не в часи Володимира Святого, а може ви хрестилися отуди, 12, з 12-го сторіччя по 17-те сторіччя. Можливо, тоді візантійський спадок зовсім не ваш, друзі. Якщо вам Київ не подобається, ну очевидно, що тоді і сакральна власна архітектура, і в цілому архітектура теж не ваша, друзі. І тоді ви, як периферійна культура Київської держави. Виникаєте справді, десь там, в 13-14 сторіччях. Окей, то, може, і прав був іс історик е 20-го сторіччя Совський, який писав, що історія? Російської держави це Андрій Багалюбський. Ну очевидно, що був правий. Я про інше. Якщо ви перебираєте, якщо вам так не подобається Київ, приберіть, викидуйте його. Ми із задоволенням відділимося від ваших ідеологічних скреб і будемо своїм бандерівським на... нацистським Києвом. Приберіть Київ з вашої історії. Приберіть його, і тоді ви зрозумієте, що ваш Кремль в 15 столітті будували хто там Мишкін, так який розвалився. І що ви запросили італійських архітекторів, щоб вам збудували Кремль, так щоб він не розвився, не розпався просто. Тоді можливо, ви скажете, що ви в 16 стріччі в цілому не знали, чиїми ви це є. Золотої Орди чи Русі. Можливо, ви і подумаєте над тим, що династія ваша, яку ви так любите говорити, так насправді ви її винищили шовюриковичів, що шо Романович Романових, Так ви вбивці династії, які до вас приходять панувати. Так от, друзі, це все дуже крута історія, була б якби не одне. Але сьогодні ми безперечно ведемо боротьбу за те, щоб пояснити всім в світі, що Україна мала свої різні періоди держави. І в різні періоди ми мали різні назви. Так само, як і багато інших європейських, точніше, всі європейські держави мали в свій час різні назви. І вони були абсолютно природним чином. В історичному процесі Україна мала назву Русь в 9-15 століттях, Потім ми мали назву Велике Князівство Литовське, Руське Жимайське, коли об'єдналися наші території. Ми дали культуру, писемність витовцям, а вони дали династію, з якою ми спорід... були споріднені. Потім наша держава мала назву. Військо-Запорозьке це козаччина, друзі. Богдан Хмельницький заснував дер... точніше, відновив державу, і вона офіційно називалася Військо-Запорозьке, не Гетьманщина, не Україна, не козацька держава. Але ж від цього ми з вами не можемо сказати, що військо-запорозьке не звучить як Україна, тому це не Україна. Потім наша держава мала назву Українська держава тисяча рік при Гетьману Пово Скоропадському. Потім мала назву Українська Народна Республіка. Яка опинилась зрештою еміграції, і тепер ми маємо державу Україна. Тому від назви, як і у багатьох європейських державах, у всіх назви назви це ті конструкти. А ми залишаємося на місці. Але цього дуже бояться в Москві. І тому вони саме апелюють, тому що вони є спадкімеці Русі, за рахунок чого? А от тепер повертаємося на початок. Петро І приймає титул Всеросійського імператора. Починається історія з Росією. І тут дуже банально, вони говорять, що вони Русь від того, що у них назва Грецька Русі. Уявляєте, наскільки це схибність? Тобто, якщо в Україні зараз приймуть назву USA, то ми скажемо, що ми справді нащадки Сполучених Штатів Америки, але перед цим нащадки індіанців. Ну, от такі химерні конструкції. Звісно, це їм дуже. Заважає існувати, але ми з вами прекрасно розуміємо, що ми є природньою нацією, ми є природною державою. Державні процеси у нас природні абсолютно. І чому вони приховують, що їхня держава мала назву Московське царство? Вони ж сьогодні, бачите, намагаються ухилитися від цього терміну. Для них Росія і російське государство це дев'яте сторіччя. Російське государство, дев'яте сторіччя. Для них російське государство це і Володимирське князівство, і Московське. Вони люблять говорити про Київську Русь, але забувають, що Русь неможливо без Києва, і Русь ніколи не була без Києва. Те, що вони говорять про державність спочаток Русі з Новгороду, ну ми з вами розуміємо, що коли Київ вже існував кілька сотень років, Новгород тільки розпочав своє існування в 930 х дев'ятсот х роках. Ну, це ще до Рюріка безперечно, бо ми все прекрасно розуміємо. Але Новгород же ж не належить до московської культурної традиції. Новгород вони знищили в кінці 15-го сторіччя. Вони його захопили, перерізали всю аристократію. Людей вивезли з Новгорода і заселили туди московитів, так само, як вони сьогодні намагаються зробити з нашим Кримом. заселяти туди своїх, а з Криму наших, так само як сьогодні вони беруть в полон українців на території східної України в їхніх окупаційних зонах і заселяють їх. Чечню, Дагестан, Сибір і тому подібне. Це стара їхня політика, знищити пам'ять. І тому, звісно, що сьогодні, коли вони претендують на Київ, на Новгород, вони прекрасно це розуміють, що нічого не виходить. Їхня історія починається з історії відокремлення політичного Володимирського князівства, з якого потім виринається от Московське князівство, де сиділа молодша гілочка, яка підтримана була Ордою. В суперечностях там на сході і наші історії після цього не перетиналися після монголів. Абсолютно не перетиналися. Ми чубилися, воювали, але жодних не було цих от братніх стосунків аж допоки їх не вигадали, звісно, в комуністи... комуністичній пропаганді. Отже, друзі. Чому і як Московщина стала називатися Росією, і чому вони починають зазіхати на спадок Росії? Про це сьогодні говорили. Я хочу вам подякувати за те, що коментуєте, лайкайте, поширюєте моє відео. Друзі, дякую за фінансову підтримку. Ми маємо сьогодні всі боротися на ідеологічному фронті. Тому поширюйте відео в Ютубі, лайкайте, коментуйте. Я читаю всі ваші коментарі. Не на всі відповідаю, Перепрошую, але немає часу. Але читаю і вони мене надихають. Дякую всім за те, що були з цим відео. І нагадаю, що з вами був. Український історик Олександр Ауфьоров. слава Україні! Слава Збройним силам України, Національній гвардії терборони, Азовцям тримаємося та всім, всім волонтерам, і хто сьогодні щодня наближає нашу перемогу. Слава Україні!